thank <laughs> you Слава Україні, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поліція Чернігівщини розпочала кримінальне провадження у зв'язку з пожежею, що сталася в будинку бізнесмена та засновника Concord Capital Ігоря Мазепи. Поліція наразі вже має версію, що може бути причиною загоряння. Імовірною причиною пожежі став недолік конструкції порушення правил монтажу нагрівальних печей та динамарів, зазначають у поліції з посиланням на попередні висновки ДСНС. Проте порохоботи, які дружно взялися захищати Мазепу. Від правосуддя вже використовують цей випадок як доказ тиску на чесний у лапках бізнес та звинувачують владу в тому, що вона ніби хоче залякати фігуранта, який наразі перебуває у слідчому ізоляторі. Нагадаємо, вже документально підтверджено незаконну приватизацію мазепою понад 7 гектарів землі. Побільше, як повідомляє ДБР, зараз приймаються заходи щодо доведення причетності усіх осіб до заволодіння близько 300 гектарів земель, вартість яких оцінюється близько в 1 мільярд гривень. Попри усі спроби порох. Хоботів узяти під крило усіх фігурантів антикорупційних розслідувань, починаючи Мазепою, закінчуючи Гренкевичами. У них це не вийде. Адже усі ж знають, яку нечисту історію має Мазепа. Якщо вже відомо за 1,1 мільярда прокрадених коштів, ми цілком і повністю впевнені, що під час розслідування можуть впливати факти розкрадання ще більших сум. Зокрема, цю подію вже встиг прокоментувати директор ДБР Сухачов. От такому чесному бізнесу ми наступили на хвіст. Хочу вас запевнити. ДБР продовжить роботу і доведе. Незаконність кожної дії ділків, наша мета вільна від корупції Україна із прозорими правилами для інвесторів та комфортними умовами для розвитку бізнесу. Злодії повинні бути покарані, вони мають послужити на користь ЗСУ, які зараз на фронті боронять нашу незалежність. Ці гроші уважно слідкуємо за рішеннями і сподіваємося, що вся ця шайка надовго застрягне під вартою. А поки нікуди не втечете голубчики. На цьому в мене все підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть свої думки в коментарях.